І куріний щось 57, я вже позабув. Ну я думаю, там камера зафіксує. Зафіксувала, поставити на паузу, доглянути, по чому шашель. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, дизлайк, написати комент. Давай, пропускай. Щось він не хоче. Ну я хочу. 20 картошка мішками чи що? Вроді 20 сказав. Це якщо ти мішкарями береш, то кілограм походу по 20. Та як і тоді я вроді ж бачу, так? Да? А по кілограмах по 35, по 30. От тебе по 26, наскільки я пам'ятаю. Так, ну що, друзі? Чао, бомбіно, сорі, якось я так. Некрасиво. Зараз я просто тут зашифруюся і вас перекину. Давайте, всім пока-пока. Все, всім привіт ще раз. Заключна наша серія. Зараз. Де пора перчатки? Воно не чути, що через вісно. Потеряв перчатку, неприятно, знаєте, з одної станції, як теряти, то вже дві. А то такі, одну потеряти, одна залишилася, як ото, ну то пальто. Так, повертаємося ми з базара на полки. Походу, другого варіанту, як через Юрук, у нас немає. Заїду на Половчанське, тебе візьму цибулинку. І все, і зараз приїжджаю додому, займаємося тим, що скидуємо вам ролики, щоб було вам вечором, щоб подивитися. Вроді непогана в нас така велопрогулянка, в принципі. І обзор цін, і велопрогулянка по місту. Ну, як би більш по Українах його. О, які високі бордюри. Опачки, ну я на нього залетів. А знаєте, що я сюди залетів? Тому що бачу он мигалки. Патрульні кого-то щиблять. Щось тут частенько останавлюється. Вже другий раз є. Або хтось некрасиво припаркувався. Або я навіть не знаю. Або вони тут всіх тормозять подряд. Дві машини тормознули. А де почтальйони? Нема? Хоча тут до них недалеко відвести нарушителів. Підкачав заднє колесо, вообще так бомбезно. О, чувак там летить, він ще встать. Зараз на ту сторону переїдемо чуть-чуть далі. Хто прослухав, горіхи по 20 гривень приймають на базарі в нечищеному виді. І картошка вроді по 20 гривень мішками, якщо береш. Ну чувак з машини спросив, то й сказав 20. Якщо я не глухий.
так. А це всі направо? Всі дороги лежать через Юру. Вічно хочу зайти в оці, як їх, веломагазини, гляну, чи там електро пробили. Так. Сім хвилин. Такі деньки треба по максимуму кататися, показувати вам місто, бо як буде дощити, і знаєте, такий сніг колючий, мжичка, чи як, не мжичка, забувся, який називається, крутиться в голові, мелкий, колючий, такий противний. Конечно, в таку погоду. Ні, дощ, сніг, це я взагалі не буду їздити. Тупо із-за того, що... Ой, щось ви задерлось. Вроді затягнуті, а щось назад падаєте. Просто із-за того, що моніторчик. Екранчик, об'єктив. Камери буде заліплювати і некрасиво буде відео. З точками мокрими. Ціни на сало, на м'ясо, на яйця, домашні, не домашні. Дивитесь попередні серії. О, все, приїхали. Жигуленок приїхав, вивернуло переднє колесо. Коротше, дивитесь мої попередні серії. Там всі базарні ціни. Олію не знімав там по 60, було цікаво, олія, думаю, що, в принципі, як і магазин. Тільки що на базарі повноцінна літра. А в магазинах на що там, 870 чи 600, чи 860. Це в мене вдома сметанка, можна на обід варенички, пельмені скуштувати. На вечерю у нас будуть сосиски з якимсь гарніром. Так що... А завтра, як кажуть, буде день, буде піща. Так, на світофорчик. Я не співаю, я люблю тут постояти, собі тихенько. Ось тут зараз парканемося, 30 секунд перекуримо. Та що ж вас так багато? Завтра будемо посмотреть. Бо зимой на Подол і на Леваду, мабуть, точно не поїду. Завтра, можливо, на Подольчик прогуляється. Головне, щоб було сонечко. Не капало з неба і все одно. Звісно, бажано, щоб і вітру не було, ну, то таке. Thank you.
якщо попаду на Подол, заїду на пляж колеса, проїдусь по мою. Ну і варіант там є пробити. Там акації багато. Валяються колючки. А вітер. Лице. Машини вообще. Класно, ногой тормозить походу. Надо багато кроссовок мати. Если ногами тормозить. На самокаті. Кстати, спина сука, не так як раніше. Приїжджає, спина мокра. Ну ми багатенько пішком походили, в принципі. Плюс холодриги, що не так потієш. Ну а не хреново холодно вітру можна наглотатися, як це їду і балакаю. І підзаболіть, а так давайте за чуваком стану. Поверне наліво. Пробути. Хто-то потеряв шарик. Ох, скільки жолудей. Ну я в шок. Якби їх приймали, тут мішок можна нагребти. Старі названня були Половка, а так уже Чумацький шлях. Так, це в нас не Сопрунівський. Стільцевий через Юровку, теж прикольний варіант. Можна на базарчик через Юровку на маршруточці поїхати. Just
яка мусорка серйозна. Це диванчик. Так. Ага. Якщо зелений, то й нам зелений. Прикольно, мужичка, самокатик з сідлом. Такий варіант. Не знаю, як для зими, ну для літа непоганий варіант у ньому. Зараз, якщо цибуля хороша, штуки 3 взять. То ми хочемо салат з синьої капусти, цибулю туди, білу або оту синю цибулю, забудь як вона називається. Майонез, ще щось вона хотіла туди додати. Не помню. А, грибочки. Шампіньйони. Ну їх щось нема зараз по акції. А і ніжина та ікра по 45 гривень. Що я в сільпо купив, непогано. Банку ми вже вмаламурили. Ще банка осталась. Ну, ще треба з'їздити. Докупить, тільки попробую, навірно, на алмазному сільпо, те, що на алмазному. Туди, якщо що, з'їздимо, докуплю, прогуляємося. Так, оце хто мені колеса помив? Хай я ставлю, чувак, пару гривень в апараті. О, та, звісно, звісно. Нічого. У нас, якщо що, в річці помиються колеса. Безкоштовно. У мене сам велик чистий. Я салфеточками його протираю. Іноді вдома рушничок у нього є, свій велосипедний. А колеса так падло їх. Це скільки салфеток треба набирати відро води, мочалку шатирить. Не хочеться. Якби дощі були нормальні, я б по калюшках покатався і було все норм. Так, 95-й, 52-40. ГАЗ 33-49, ДП 51-90, дизель. На заметку. Автолюбителя. Що по чому? Це на Юровці. Такі ціни. Капюшон, стало жарко, вітер. Начався. Ой. Уші мерзнуть зразу. Щось ці домики заглохли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість домиків таких серйозних. Один тільки успіли. До війни повністю застеклить все, повністю фасад готовий. А коли він буде здан, цікаво. А ще ж цікаво застройщик. Що за застройщик? Thank you.
забираюся так високо. Вроді ж все підтягнуто. Якісь вже кріплення, може, роздовбані, ну. До весни смисла нема купляти. Наступну цю серію я вилежу вам завтра, в обід, з утра, як вийде. Так що гарного завтрашнього вже дня. І не забудьте підписатися, поставити лайк. Можете нажати на дзвіночок, він же колокольчик, колокол. Щоб прийшло сповіщення про мої ролики.